Епізод вирізаних картин лягали на полотна, вивернуті навпаки. Затерті дири, зашиті клаптиками душі. Вибір залишитися таким, придушив собі. Палітра з кольорів обрала кольори не ті. 24/7 робота, замкнутий за копійки. Занадто повороти на дорозі ці різки. Поза життя не встигнеш вирішить, куди піти. Світанки, а вкриті сірим туманом забрали. Жаги до існування залишилося так мало. Через дроти у транспорті з кам'яним лицем веде маршрут щоденний замкнутий тухе кільце. Хотілося відірватись від усіх цих перешкод, щоб я колись позбавитись турбот. Але життя має свій власний погляд на кожного з нас, дехто досі незламний, когось зламав час. Ілюзія, ось чому активіру, а спробуй заберу її, і тебе немає. Я сам це вірив, чуєш, чесно вірив. Зачеплять точно кожного мої текста. Силуети навіть не істоти стали ви. Згадай, коли щиро радів востаннє ти, а мікросвіт від інших напросто закритий він. І я не втомлююся про це говорити всім. Розглядів певну річ і стало трохи не по собі. Худощава синюками під очима у особі. Постать у решітці замкнута, просилося на волю. Ніхто не вірив, але трапилось таке. Зі мною наслухався, я краще жити в тих, які насправді не жили, навіщо тоді вчиш? Дурень не той, хто робить іноді помилки, а той, хто вчиться лише на своїх іноді. Бувало, чуєш, роз'їдало нутро на шматки, а видно до сказаних слів нічого не лікує. Сприймай тепер мене таким. Ілюзія, ось чому активіру, а спробуй забери її, і тебе немає. Я сам це вірив, чуєш, чесно вірив. Зачеплять точно кожного мої текста. Силуети навіть не істоти стали ви. Згадай, коли щиро радів востаннє ти, а мікросвіт від інших напросто закритий він. І я не втомлююся про це говорити всім.